вперше у Хусті провели Кубок Закарпатської області з кікбоксингу серед дітей, юнаків та дорослих. У змаганнях взяло участь 150 спортсменів, а це 12 команд і не лише із Закарпаття, а й з Харкова, Львова та Житомира. Організатори заходу переслідують єдину мету – популяризація спорту. Для этого мы стараемся организовывать такие турниры, для того, чтобы они приходили, смотрели, у них был спортивный интерес, у них было какое-то стремление, желание. Если нет официальных соревнований, значит у детей нету какого-то правильного, четкого роста к чему-то идти. То есть они сейчас город, область, чемпионат Украины, чемпионат Европы и чемпионат мира. То есть дети с каждым разом повышают свой уровень. Бійцівський клуб «Закарпатські медведі» представив на змаганнях найчисельнішу команду. Вона складалася з півсотні учасників різного віку, серед яких і хлопці, і дівчата, до речі, які мають і міжнародні титули. До слова, Хуському бійцівському клубу всього рік, а вже такі результати. Так, 14-річний Михайло Ізвелят на цьогоріч став володарем Кубку світу з козацького двобою, а займається хлопець бойовими мистецтвами рік. Каже, тренується щодня, аби бути кращим. Свої сильні сторони у кікбоксингу продемонстрував і на цих змаганнях. У спарингу став переможцем. Бій пройшов супер, над собою дуже багато робив. Багато чого вийшло, суперник достойний, суперник супер. А от бійцівський клуб «Пилипецькі ведмеді» з Міжгірщини представили команду шести чоловік віком від 11 до 14 років. На їхньому рахунку також численні перемоги, срібні та золоті медалі. Наразі вони теж не пасуть задніх. Два роки вже тренуємося. Вільний від роботи час стараємося ділити цей час діткам, так як вважаю, що хороший тренер – це як другий батько для дитини. Влаштували урочисту церемонію відкриття. Любі спортивні змагання – це виховання молоді нашої, виховання в дусі спорту. Перші мої спортсмени, бажаю всього найкращого. Я хотів би вас попросити поаплодувати нашим тренерам. І виразити свою вдячність за все, що вони роблять. Показові виступи спортсменів та клубу спортивного танцю супроводжувалися палкими оплесками вболівальників. Для багатьох це не просто бої, а шанс стати чемпіоном. На чемпіонаті світу медалі за перше місце, на чемпіонаті України кубок. Любов до спорту мені порекомендували батьки. Коби бути найсильнішим, здоровішим і ще кажуть, що продовжує життя. Пройшли змагання вже традиційно на базі Закарпатського державного базового медичного коледжу. Хуст завжди був і Хустський район спортивним краєм, тому ці традиції потрібно підтримувати. Судді національної категорії спостерігали за запеклими двобоями. Кубок області взяли закарпатські ведмеді. Після Кубка Закарпатської області ми їдемо на чемпіонат України. Після чемпіонату України ми їдемо на чемпіонат Європи. Це все в цьому році. Наступного дня спортсмени боролися і за Кубок міста зі змішаних єдиноборств. Перше місце посіли знову ж таки господарі закарпатські ведмеді. Другими стали спорт-лідер Ужгород. Третє місце посіли також ужгородці і представники СК «Самурай».